10 років в'язниці виніс суд екс-президенту Сальвадору. Антоніо Сака визнав себе винним у розкраданні і відмиванні державних грошей. Однак, за словом адвоката, зробив це, щоб скоротити термін перебування за ґратами. Глава держави за час свого правління привласнив 300 мільйонів доларів. 260 із них має повернути державі. Гроші сальвадорський президент витрачав, зокрема, на потреби своєї партії. У тюрмі опинилися іще шестеро колишніх чиновників з уряду Саки. Їм загрожує від 3 до 6 років ув'язнення.